Поліція затримала чоловіка, який підозрюється у вбивстві двірника. Трьом жителям Миколаєва посилили міру покарання. Це новини на UA Миколаїв, студії Ніна Булах. Вітаю вас. За підозрою у вбивстві чоловіка в Інгульському районі поліцейські затримали його знайомого. Затриманий 53-річний миколаєвець, який працював у пункті прийому Склотари неподалік міжміського автовокзалу. У ході розслідування стало відомо, що смертельні тілесні ушкодження зловмисник завдав потерпілому через давній особистий конфлікт. Нагадаємо, вчора близько 5-ї ранку на проспекті Богоявленському біля зупинки громадського транспорту автовокзал перехожі знайшли тіло чоловіка. Медики бригади швидкої допомоги, що прибула на місце, констатували смерть чоловіка. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції в Миколаївській області Олена Бережна. На місце події прибула швидка допомога та слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції. Медики констатували смерть потерпілого і слідчо-оперативна група направила тіло чоловіка на проведення слідчо-медичної експертизи з метою проведення з'ясування остаточної причини смерті і характеру тілесних ушкоджень. Коли викликали швидку, повідомили – чоловік мертвий, говорить завідуюча Центральної оперативної диспетчерської центру екстреної медичної допомоги Людмила Здобнікова. По прибутті на місце бригада визначає, чи є пульс, дихання. За відсутності цих показників констатують, у людини наступила смерть. Особу чоловіка встановили, говорить Олена Бережна. Це 61-річний місцевий мешканець, який був двірником прилеглої до торгівельних павільйонів території. У прилеглих до зупинки громадського транспорту павільйона говорять, тут прибирає жінка. Ні, чоловіка ніколи не бачили. У нас лише жінка прибирає. У нас із дівчатами спільна жінка-прибиральниця. Тобто ми її винайняли, вона приходить в кінці дня, прибирає. У поліції відкрили кримінальне провадження. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це є умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Наразі встановлюються всі обставини події та особа вбивці, і поліція звертається до громадян, які могли стати свідками цієї події, надати будь-які корисні для слідства інформацію до Інгульського відділу поліції Миколаєва або за номером телефону 102. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Херсонським апеляційним судом посилено міру покарання щодо трьох жителів Миколаєва, які посягали на територіальну цілісність і недоторканність України та пропагували створення фейкової Миколаївської Народної Республіки. Співробітники СБУ встановили, що за завданням російських спецслужб чоловіки брали участь у підготовці пропагандистських акцій до відзначення на Миколаївщині Дня Незалежності. Зокрема, вони виготовили та планували поширити у місцях масового скупчення людей листівки із закликами приєднатися до терористичної Новоросії, а також агітували підтримати проросійські формування на сході країни. Один із організаторів – колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ, визнаний винним за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 і засуджений до 6 років позбавлення волі. Ще два учасники групи засуджені до 5 років позбавлення волі. Це давно очікуване рішення і Служби безпеки України, і прокуратури Миколаївської області, давно очікуване рішення суду. Було пророблено величезна кількість роботи для того, щоб і оперативниками, і прокурорами для того, щоб довести винуватість вказаних осіб. І очевидно, всі, думаю, погодяться зі мною, що злочини проти держави мають бути покарані саме у вигляді реального терміну ув'язнення. Тут хочу особливо підкреслити роль наших партнерів з прокуратури, які після вироку суду першої інстанції вжили додаткових заходів і підкреслили безперечну винуватість цих трьох осіб. Один з захисників засуджених, Анатолій Секер, з рішенням суду не згоден. Звісно, ми не згодні. Ми будемо писати скарги та протести у всі інстанції і у всі суди з прав людини. Тут грубі порушення прав людини. Дуже грубі, підкреслюю. Всупереч всім нормам права, закону, Конституції. Тобто незрозуміло, для чого це було зроблено. Вже давно немає загрози, вже давно Майдан минув. І зараз у наш час незрозуміло, для чого.
І це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже за півгодини. А я передаю слово у нашу ранкову студію. Не перемикайтесь.